З вірою в Україну. Так закарпатці міцно тримають тил. Війна перевернула догори дригом життя та свідомість людей, проте ніхто не опустив рук. Кожен на своєму місці щодня наближає перемогу. Багато було ризиків. Ризик дестабілізації – це основний ризик. Ворог, звісно, хотів розхитати на території Закарпаття ситуацію, і це було питання і етнічне, ми знаємо, завжди лунає питання угорської спільноти. Хтось пробував говорити про якісь переслідування, але закарпатці проживали тисячоліттями компактно, спокійно, і в нас ця ситуація стрималась. Треба віддати належне нашим громадам і нашим мешканцям Закарпаття, які не піддалися на провокації. Є багато ризиків, релігійні і інші, де також пробують розхитати громаду. Але ми працюємо, роз'яснюємо. Закріпити успіхи в економіці, адже Закарпаття раніше було дотаційним, вдалося завдяки створенню сприятливих для розвитку умов у краї. Сприяло цьому і відсутність у регіоні комендантської години. Перші дні війни був основний виклик – це допомогти нашим співвітчизникам, які виїхали з своїх місць, де були бойові дії і перебували на території Закарпаття. Для цього ми створили багато місць для їх проживання, перебування. Ніхто на вулиці не ночував. 70% гуманітарної допомоги, яка б надходила на хаби Закарпатської ОВА, направлялась в інші регіони, де вона була в першу чергу необхідна. Пріоритети змінювалися, так як потрібно було допомагати Збройним силам України, і ми працювали з релокацією бізнесу, релокували близько 400 компаній, наповнили місцеві бюджети, направлялись кошти для військових частин, а вони вже закупляли, наприклад, дрони. Активно з перших днів повномасштабного вторгнення спрацювали волонтери Закарпаття і досі на максимум працюють на перемогу. Хоча зараз люди донатять менше, ніж на початку війни. Доводиться творчо підходити до ідей. Проте не скаржаться, самовіддано тримають волонтерський фронт. Як нам вдається згуртуватися, триматися вкупі, це наші волонтери, кожен має свій напрямок. Одні забезпечення військовослужбовців, ВПО, людей, які знаходяться в зоні бойових дій, розселенням, допомогою ветеранам, тому що в нас один з напрямків є, то допомога ветеранам та особам з інвалідністю, які постраждали внаслідок військових дій. Також інші волонтери займаються шпиталями, дітками в дитячих будинках, які прибули із зони бойових дій, внутрішньо переміщеним особам, пошук зниклих безвісти, військовослужбовців, які зникли внаслідок військових дій. Соціальні служби Закарпаття були не готові до викликів війни. Працюють над досконаленням пріоритетних на сьогодні напрямків роботи. Допомога нашим співвітчизникам, які шукали прихистку на території Закарпатської області, це розбудова системи якісної і своєчасної допомоги особам ВПО. Ми з цим справилися, і мова йде про те, що ця система зараз працює покроково. Мова йде про поселення, про реєстрацію і про адаптацію тих, хто і станом на зараз прибуває до Закарпаття в пошуках захисту. Друга позиція, не менш важлива і пріоритетна, це захист і допомога військовослужбовцям, ветеранам та членам їх родин. Значне навантаження лягло на закарпатських медиків. Довелося переключатися з однієї проблеми – пандемії коронавірусу – до іншої – воєнної реальності. Жоден медик не міг, тобто я говорю за Закарпатську область, не був готовий до цього. Якщо 10 років війна сьогодні, 2014 року, колеги східних областей, регіонів мали, скажімо так, роботу із травмою, з осколками, з пораненнями, то, можливо, на щастя чи на жаль, наші колеги не мали цього досвіду. Почалося із багатокілометрових черг на кордоні, коли наші люди виїжджали за межі України. Було багато викликів, гіпертонічні кризи, гіперглікемічні стани, що люди днями, по-перше, не їли нормально, не вживали ліки, і це були певні наслідки. Вживали заходів стосовно постачання ліків із-за кордону. Не було, скажімо так, жодного закладу лікарні, служби, яка не була задіяна, включаючи від медичної евакуації, коли наші поранені приїжджали потягами.
Наразі у краї майже 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб, згідно з даними мобільних операторів. Жодному не відмовлено у медичній допомозі. Сімейні лікарі приймають без декларацій. На 25 тисяч рецептів по доступним лікам виписано більше, ніж до війни. Побільшало суттєво викликів екстренки, оперативних втручань. А питання ментального здоров'я для українців стоїть гостро. Окрема увага реабілітації поранених. У процесі реалізації амбітний проєкт реабілітаційного центру. Під час війни допомогу всіх європейських, все ж таки, 1923 рік, 980 мільйонів гривень – це офіційно грантова допомога державного обласних бюджетів на розвиток лікарень. Ці кошти залишилися у вигляді придбання обладнань, техніки, машин, програм і так далі. Це дійсно, тому що сьогодні є кому працювати, є де працювати. І кожен з нас, який працює в охороні здоров'я, його місія – це зробити, бо принаймні на одній людині допомогти. Якщо 5 тисяч медиків це зробить, ми спасемо велику кількість людей. Попри воєнний стан, закарпатські діти найбільше займаються офлайн, адже за ними – майбутнє України. Тому у освітніх закладах створені всі умови для безпечного навчання. Хоча й не без викликів. На початку у школах, садочках, гуртожитках жили переселенці. Всі заклади були відкриті, дошкільні заклади, заклади загальної середньої освіти, всі вчителі, всі педагоги, всі керівництво, як могло, так допомагало внутрішньопереміщеним особам. Це перше. Я вважаю, що це дуже нас згрупувало, з'єднало для того, щоб і показало світу, що ми єдині, ми сильні і ми незламні. Це неготовність була переходити на різні форми навчання, так? Тому що заклади освіти були переповнені переміщеними особами, і ми перейшли на навчання за технологіями дистанційно. Треба було соціалізувати тих дітей, які прийшли до нас, тому що це одна культура, інші традиції, мовні бар'єри певні, так? Але з цим так само справилися. Проблема виникла тільки в укриттях. Цей виклик так само не був для нас складним, тому що ми мобілізувалися, ми активізувалися і ми змогли віднайти всі укриття, які потрібно було для того, щоб забезпечити освітній процес і щоб він був дійсно безпечним. Цифровізація під час повномасштабної війни набула особливої актуальності. Цифрові інструменти стали в нагоді для відновлення документів. А ще у краї запровадили так звану «Закарпатську дію». На порталі «Допомога Закарпаття» є електронні послуги. До прикладу, у кілька кліків військові можуть оформити матеріальну допомогу. У пошуку роботи допоможе електронний кабінет роботодавця. Електронний документообіг Закарпаття дуже активно впроваджує. Зараз ми працюємо, щоб впровадити електронний документообіг у всіх територіальних громадах Закарпатської області. Зараз ми вже почали цей процес, і це дасть можливість, як ми постійно говоримо, запровадити процес Закарпаття paperless, тобто процес без паперів, що означає, що людині не треба буде ходити за якимось документом, а вона його буде швидко пересилати чи ділитися ним через свій комп'ютер або через свій телефон. І це дуже важливо. Це економія і коштів, і часу, і корупційної складової. Тому ми дуже багато працюємо, щоб впровадити чим більше послуг. Духовенство краю зі свого боку наближає перемогу, надаючи моральну підтримку, допомагаючи постраждалим та нужденним, а також молитвою за мир та вірою в Україну. Церква теж не стала осторонь у цій боротьбі за нашу незалежність. Відповідно, духовенство Православної Церкви України від заходу до сходу, від півночі до півдня теж стали на захист демократичних цінностей нашої батьківщини і поповнили лаву військових священників, капеланів. Сьогодні наша церква, напевно, що найбільше в Україні має таких служителів і правди, і служителів українському народу, і служителів нашому війську, тобто наших священиків військових. Повномасштабна війна згуртувала всіх українців, підсилила єдність та зміцнила силу духу і патріотизм. Важкі випробування випали на долю України. Проте незламна нація приречена на перемогу, розвиток і процвітання.